Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні я хочу показати, як ми поливаємо томати, які вирощуємо в своїй теплиці. Зараз томати у нас в такому розвитку, вже друга китиця збирається квітнути. Перша вже квітне повним ходом. Ось вона красуня, листя і стебла достатньо розвинені. Ми проводили формування рослин, видаляємо всі пасинки, тому що вирощуємо наші рослини на одне стебло. Рослини виглядають ось так. Вони такого характерно зеленого кольору по листю, вони в доброму розвитку і продовжують розвиватися, на мій погляд, непогано. Єдине, що одразу хочу сказати, ось цей гібрид, це Бодерін і Малдуа. Два ось ці гібриди, вони у нас трішки жирують. При тому, що сусідні гібриди, вони в нормальному вигляді, вони не жирують. Це Мадрид, Шапка Мономаха і Батяня. У нас 5 сортів. Чому так трапляється? При тому, що ми однакові підживлення проводили для всіх сортів і гібридів, які вирощуємо в цій теплиці. Тому що у них трішки інші бувають типи розвитку. Генеративний тип розвитку, вегетативний тип розвитку. Ось ці і ось ті. Вони більш вегетативного типу розвитку. Тому трішки для них було забагато азоту в проведеному підживленні, яке ми проводили. Для цих це нормально. Так що нічого страшного, будьте готові до того, якщо вирощуєте в теплиці декілька сортів чи гібридів томатів разом і проводите для них однакові підживлення, то будьте до того готові, що якісь будуть реагувати одним чином, а інші можуть зреагувати ось так, як оці. Як ми для себе розуміємо, що рослину треба поливати. Ми дивимося на її зовнішній вигляд. Якщо листя трішки починає поникати, трішки теряє тиск, ось так, то обов'язково треба проводити полив. Не можна доводити рослину до того, щоб листя ось так от висіли по відношенню до стебла. Десь градус, ну, самі бачите, як. Ось це нормально. Хоча трішки може бути відмінність в залежності від сортів, але приблизно ось так рослина забезпечена вологою в достатньому рівні, повинна виглядати. Подивились, почекали, так, вже для себе так розуміємо, що скоро буде поникання, трішки вже упругість листа знизилась, значить треба проводити полив. Коли краще всього по часу доби? Краще в першій половині дня. Тобто зранку до обіду. Зійшло сонечко, через годину-дві можна провести полив, вже розпочинати. Не бажано поливати на вечір, тому що на вечір вночі різко знижується випаровувальна спроможність рослин. І ось уявіть, рослина перестає дихати в нічний час, точніше зменшує суттєво випаровування вологи, а ми її заливаємо. Ні, краще в першій половині, і якраз на спеку, коли обідня спека прийде, рослина почне в спеку більше дихати для того, щоб охолодитися. Ось саме випаровування через листову пластину, воно призначене для того, щоб, одне із призначень це через випаровування знижувати температуру рослини. Якщо рослина перегріється, в неї порушаться процеси обміну речовин всередині рослини. Тому вона, щоб цього не сталося, щоб вона порушень цих не зазнала, вона починає більше випаровувати. Коренева система, як насос, більше хапає воду. І якщо ми в першій половині не полиємо, не внесемо той запас води, то коренева система буде шукати воду. А води там немає. І все, рослина перегрівається. В спеку рослина перегрівається. Якщо це раз чи два трапилось випадково, то це нічого в принципі страшного. Але якщо це буде системно, кожен раз перегрівання за рахунок того, що не вистачило водички, то це дуже погано. Рослина почне скидати квіти.
Тому перша половина дня – це саме той час, коли треба проводити полив. Але, друзі, бувало так, що ми проводили і двічі в день. Влітку, коли ще спекотніше стане, сонце більш таке агресивне, тоді ми поливали зранку і поливали після обіду, тому що в обідню годину рослина все виносила з ґрунту всю вологу, і після обіду вони не могли, їм не вистачало вологи. Ми ще раз поливали, і на вечір рослина стояла вже, листя стали і взяли свою упругість. Ми поливаємо водичкою зі скважини, поки немає нічого в мене такого, щоб вказувало, що вона погана, тому що рослинки розвиваються непогано. Ось ці огірочки. Огірочки – це як індикатори, вони одразу показують, що щось не то. Чи від води, чи від ґрунту, вони непогані. Тобто, припустимо поки що ця вода добра. Не можна поливати з-під крану, хлориста, щоб там натрій був, це погано для рослин. Температура води. Температура води повинна бути, дорівнювати температурі оточуючого рослини повітря приблизно. Якщо є 35 в теплиці, то температура води повинна бути 35. Буде захолодна, ви проводите полив, коренева система, яка має таку високу підвищену температуру, тому що земля прогріта і ви холодною водою, одразу стрес для кореневої системи, корінь завмирає на деякий час, поки адаптується під принижену температуру води, або поки вода не прогріється. І ось цей час, ця затримка в роботі кореневої системи призведе до того, що рослина не доотримає вологу. Поскільки поливати? Оце питання, воно багатьох взагалі людей цікавить. І я на нього відповім, не просто давайте по 2 літри чи по літру давайте. Тут треба підход окремо в залежності від фази розвитку рослини. Ось бачите, у нас в такому розвитку рослини. Вони ще невеликі, але вже й не маленькі. Тому я так опитно-експериментальним, можна так, шляхом виявив для себе, що оцим ковшикам, тут 1,5 літри, але десь літр 250. Ось так, неповний ковшик під одну рослинку. Цієї вологи для рослини вистачить в такому розвитку. Буде підростати, можливо, і 2 ковшика під рослину будемо, але будемо дивитись. Головний чинник чи показник, чи хватає рослині, все покажуть листя. Якщо рослина добре тримається, то кількості води, якою ви провели полив, вистачає їй для нормальної життєдіяльності. Проведіть, будь ласка, ось мульчування. Ми замульчували соломою, можна мульчувати підсохшою травичкою, яку косите на газоні. Ось, наприклад, перчик ми тут травичка вже висохла, треба її ще додати трішки. Оце мульчування, така дрібничка, але вона суттєво допомагає рослинці бути більш якісно забезпеченою вологою. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. Всім бажаю гарних врожаїв. До побачення.